Церква «Благовість» спільно з громадською організацією «Рух реформації» у співпраці з місією «Together Ministry» за підтримки Черкаської обласної військової адміністрації, Черкаської районної військової адміністрації та міського голови Сміли Сергія Ананко організували поїздку до США з дітей загиблих воїнів. Сьогодні діти відправляються в Сполучені Штати Америки на реабілітацію завдяки співпраці з місією «Together Ministry», церква «Благовість», обласної військової адміністрації. Спільними зусиллями виконується ця важлива справа, адже діти потраплять на 3 тижні в чудову атмосферу, там, де їх будуть доглядати, любити, турбуватися про них. Люди, котрі оплатили їм квитки, люди, які будуть дбати про те, щоб їм було затишно і добре, вони будуть 3 тижні там перебувати, і це потребувало певних витрат. Завдяки українцям, які не забули, що таке Україна, що це їхня держава, яка переживає сьогодні страшні такі години, завдяки цим українцям відбувається цей переліт і перебування дітей в Сполучених Штатах. Вони будуть відвідувати багато історичних місць, багато музеїв, багато спортивних заходів. Для них буде відбуватися табір денний, цілий тиждень. Десятиденний, навіть сказав. Десятиденний, так. І вони будуть перебувати в чудових сім'ях, багато знайомств буде, багато вражень. Так що, багато сюрпризів, адже якщо знати все, не буде цікаво. Є наша така дружня партнерська організація «Together Ministry», чиє серце завжди до сиріт. Петро Дуднік, близький мій друг. І коли почалась війна, появилась ідея мінімум 3 тисячі дітей сиріт, наших героїв, дати їм можливість відпочити, такий реабілітаційний відпочинок в Сполучених Штатах. Ідея тут двояка. З одного боку, ми хочемо допомогти дітям трішечки відволіктися від війни, трішечки реабілітуватися після того стресу, який відбувся в їхньому житті. З іншого боку, така більш глибша наша ідея – це створення таких поріднених відносин, дружніх, сімейних відносин між родинами Америки і родинами загиблих. Це буде насичена дуже така програма. Першу неділю, звичайно, вони будуть адаптуватися в сім'ї, кожна дитина буде жити в сім'ї. Це наші україномовні люди, які давно виїхали, але хочуть допомогти, вони чекають наших діточок. Друга неділя – це будуть у нас такі екскурсії, буде зустріч із консулом. Ми також будуть різні заходи, ми на їх очікуємо, буде в Вашингтоні, і ми всі очікуємо. І третя неділя – це буде денний табір, де дітки будуть в день разом, також із такою насиченою програмою. Ну, а, звичайно, ночувати вони кожен буде в сім'ї. Подібні заходи проводяться систематично по всій Україні. За словами заступника керівника обласної військової адміністрації Олександра Шамрая, загалом 15 дітей з Черкаської області побачать красоти Нью-Йорку, відвідають Вашингтон та Каліфорнію. Це дуже гарний крок з боку української діаспори в Америці та руху реформації християн. Баптистів нашої Черкаської області направити саме діток воїнів, які є загиблими, щоб вони змогли в родинах американських пожити до 15 днів і відпочити, відповідно, загартуватися, щоб провести успішно потім навчальний рік. Ми разом із службою дітей обласної військової адміністрації залучали родини, які саме підпадають під цю категорію. Відповідно, брали цей регіон Звенигородського району, Золотоніського, Уманського та Черкаського району, щоб визначити ці категорії дітей і поспілкувалися разом з рухом реформації по відбору, тому що там були певні вікові обмеження від 10 до 15 років. Таким чином служба дітей працювала над збором цих дітей. Серед цих дітей 5 наших смілян. Це Іван Саража, Іван та Валерій Войцехівські, Поліна Нікітченко та Вісич Захар. Для родин ця поїздка повністю безкоштовна. Її фінансують сім'ї українських емігрантів, які їх і прийматимуть. Настрій добрий, класний, спортивний для мене. Все класно. Які очікування взагалі від поїздки? Даже передати словами, чесно. Ну, океан, це все, ну, не можу даже передати словами. Дуже круті, я думаю, будуть. Америку хочу побачити і все. Ольга Нікітченко відправляє до Америки свою доньку Поліну і ділиться переживаннями. Дуже хвилююся, але
Думаю, що подорож буде цікава. Побачила трохи інший світ, щоб з'явилися нові друзі. Поїдуть в Вашингтон, будуть на якомусь благодійному концерті, нам сказали. Побачить консула України. Таке раз в житті, можливо, буде. У нас точно в старших таких такого не було, такої можливості. Так що дуже вдячні, що організовують таку поїздку. Вероніка Войцехівська зі Сміли відправила двох діток. Насамперед я дуже рада, що мої дітки їдуть до Америки, тому що це нові враження, нові знайомства. Подивляться, як живуть люди в другій країні. Ну і рівень англійської підтягнуться, для них дуже добре буде. Переживаю, тому що відправляю дітей на 3 неділі, і вони ще не поїхали, а я вже скучила за ними. Звичайно, що турбуюся, як вони доїдуть, як перенесуть дорогу. Більш-менш самостійні, але ж це ж діти, вони завжди будуть маминими хлопчиками. Провести дітей у незабутню подорож до США приєдналась і заступник міського голови Тетяна Карло. Вручила невеликі сувеніри від міського голови та побажала неймовірних вражень і гарного відпочинку. Від міського голови, від цієї нашої команди, ми щиро дякуємо за цю організацію, за цю можливість, за цю реальність їхати до нас сюди. За цю поїздку, я думаю, це будуть нові позитивні враження, і дітям дуже дякую. Ну і всім нашим смілянам міський голова передавав ось такі комплекти подарунки. Щоб не з пустими руками в хату. Приїхали, так, тримайте. Смілянське.